тоді, значить, дві штуки. Маскувальні сітки плетуть з десяток жінок у Кропхабі, що у Кропивницькому. Прийшли допомагати військовим, які боронять Україну. Не всиділа вдома й кропивничанка Віта Дубровська. До Кропхабу прийшла вперше. Якби можна було б, я б своє серце віддала б нашим воїнам, аби тільки допомогти, чим можна. Дай Боже їм вижити всім, щоб всі привернулися здорові. Душа рветься, серце плаче. Ну, надіємося на перемогу. Допомагає волонтерам 12-річний Денис Жолобов. Допомагав приносити білизну і покривало. Я люблю допомагати і люблю робити добро. І це правильно робити добро. Але панікувати неправильно, тому я не панікую. Сьогодні до волонтерського простору прийшло більше сотні людей. Сортують та пакують те, що приносять містяни. Подушки, ковдри, теплий одяг, постільну білизну, рушники та сухпайок. Тут групують речі та відправляють по місту, каже Катерина Колтунова. Розподіляємо по територіальним оборонам, щоб у них вже був свій запас. Зараз що нам потрібно, це карімати. Це реально сьогодні потрібно до завтра. Завтра ми будемо відправляти їх. Не треба нести все, що в скляних банках, тобто нам консервація класична не підходить, тільки консерви залізні. Не треба нести дитячий одяг і одяг для переселенців. А тільки чоловічий одяг, це спортивні, це светри, це взуття. Перелік необхідного постійно змінюється, кажуть волонтери. Аби не створювати хаос, просять слідкувати за оновленнями на сторінках Кропхабу у соцмережах і нести актуальну провізію. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.